Ну, от, власне, про те, як влада долає наслідки пожеж, ну, як справляється з цією ситуацією, будемо говорити з колишнім міністром екології та природних ресурсів Остапом Семераком. Пане Остапе, доброго вечора вам. Вітаємо вас в ефірі четвертого. Вітаю вас, добрий вечір. Ну, от давайте, певно, почнемо з загальних вражень, потім трохи до більш конкретних. А яке ваше враження? От чи можна говорити, в принципі, про те, що пожежу у зоні відчуження, давайте почнемо з неї, повністю ліквідували? Ну, і які ваші оцінки стосовно того, як це відбулося, чи оперативно, наскільки якісно, і як спрацювала команда і рятувальників, і чиновників стосовно цієї масштабної пожежі? Тут, напевно, треба розділяти це питання на декілька частин. Перша частина, що мене обурює, це те, що влада сподівається виключно на дощ. І тільки тоді, коли дощ падає, пожежа гаситься, але далі вона тліє. І вчорашня подія, яка відбулася з великим задимленням в місті Києві через суттєву вітряну бурю, яка принесла до Києва і... Так, говорили про пилову бурю, так. Так, ну, пилова буря, треба розуміти, що вона є наслідком тих пожеж, які є навколо Києва, в тому числі в Чорнобильській зоні і в тому числі в Житомирській зоні. І ми знаємо, що сьогодні на півночі Житомирської області авіацію застосовують для гасіння пожеж. Мене непокоїть, коли представники чи очільники влади не готуються, не запобігають можливим таким ситуаціям, а після починають тратити величезні ресурси і сподіватися на дощ з неба, який допомагає їм уникнути відповідальності, уникнути трагічних поганих результатів. Звичайно, коли ми чуємо поодинокі брифінги, заяви представників влади, які, на жаль, уникають відповісти, яка була причина, уникають відповісти, який їхній план по запобіганню, по ліквідації цих наслідків, які рекомендації, то ми чуємо, що радіаційний фон в межах нормального, хімічне забруднення теж в межах норми. Тим часом ми чуємо рекомендації різних фахівців, лікарів, в першу чергу, про те, що те забруднення, яке ми відчуваємо в місті Києві, в Київській області, несе серйозну загрозу здоров'ю і особливо людям, які мають серцево-судинні захворювання. Я розумію, що, напевно, і легеневі. Коли ми говоримо про ті пожежі, ми повинні розуміти, що легше всього покласти відповідальність на невизначених громадян, які десь спалюють стерню чи спалюють листя, і від цього задимився Київ. Насправді не так. Це може бути початком пожеж, але далі ці пожежі перекидаються на величезні масиви лісові, торф'яники, і вони горять щільним кільцем навколо Києва. Чому так відбувається? Так відбувається в першу чергу, тому що у очільників держави охорона навколишнього природного середовища, запобігання шкоді навколишньому середовищу не є пріоритетом. Ліквідоване Міністерство екології. Хіба так не було завжди? Ні, так не було завжди. Як ви пригадаєте, минулий рік клімат був приблизно такий самий, як сьогодні. І в позаминулий рік були перевищення клімату, але таких масштабних пожеж не було. Я поясню чому. Тому що в попередні роки завжди працювала комісія з техногенно-екологічних катастроф, яка розробляла план упередження і забезпечення заходів для того, щоб мінімізувати ризики пожеж. Наскільки мені відомо, така комісія в цьому році урядом не була сформована, вона не розробила таких планів. Інший приклад, скажу, що коли я очолював Міністерство екології і Чорнобильська зона, вона підпорядковується через Державне агентство зони відчуження, саме Міністерство екології. В минулому році нами було закуплено за кошти бюджету приблизно на 170 мільйонів гривень пожежної техніки, яка знаходиться в розпорядженні агентства чи пожежників агентства зони відчуження. Але, наскільки мені відомо, ця техніка не була задіяна в перші хвилини і години виникнення пожежі, тому що банально не була підготовлена
пальне, не були підготовлені інші ресурсні речі для того, щоб застосувати цю пожежу. Пане Остапе, от в абсолютних пожежі... цифрах, про яку техніку йде мова, аби ми мали уявлення про те, скільки техніки для гасіння пожеж є от у розпорядженні Держагентства, яке, власне, опікується зоною відчуження? Державне агентство зони відчуження несе відповідальність на першому етапі гасіння пожежі і відповідальність за запобігання пожежі в Чорнобильській зоні. Для запобігання в минулому році була розпочата така робота, як лісовпорядні роботи з облаштування так званих протипожежних лісових просік. Після зміни уряду ця робота не здійснювалася, вона не фінансувалася і не проводилася. Техніка, яка була закуплена, даруйте, я не можу пригадати з точністю до одиниць, але це весь спектр технік, який був потрібний. Це пожежні машини, це насоси, це трактори, які використовуються для розорювання ґрунту, для того, щоб створити такий запобіжний бар'єр для поширення пожежі. Наступний дуже важливий факт – водні ресурси. Агентство водних ресурсів управляє цілою системою дамб і каналів, які є по всій Україні. Звичайно, маловодний рік, звичайно, є менше водного ресурсу, ніж це було 10 років чи 20 років назад, але є цілий регламент розроблений, як перекривати ці ресурси для того, щоб піднімати рівень ґрунтових вод і таке інше. Ці всі заходи, вони містилися в планах, які з року в рік розроблялися. В цьому році їх, на жаль, не було. Тому влада проявила себе непідготовлено, безвідповідально. Я думаю, що це час покаже, очевидно, будуть якісь розслідування. Громадянське суспільство вимагає пояснення і роз'яснення, чому так відбулося. І більше того, ми вимагаємо почути, а який план дій, що буде далі робитися. Тому що сьогодні на вулиці лишень квітень, а травень, червень, липень, серпень і таке інше буде, очевидно, ще більш посушливий і температура буде ще більш вища. Тому ми занепокоєні. Всі, я думаю, без виключення люди, які живуть у Житомирській, Київській області, в місті Києві, в Чернігівській області, вони занепокоєні. Та й зрештою вся Україна, тому що забруднення повітря, яке ми можемо спостерігати вчора і сьогодні в Києві, воно, звичайно, частково осяде на київські вулиці, але частково вітром, частково іншими повітряними потоками воно буде переміщене на інші території і буде здійснюватися забруднення на інших територіях. Тому до речі, міністр охорони здоров'я пан Степанов, він говорить лише про одне, що влада... Так, перепрошую. Говорить ситуація лише про одне, що ми маємо справу з непрофесійними популістами при владі, які не готові до підготовки і вирішення таких проблем. Маємо те, що маємо. Тут міністр охорони здоров'я підкреслив відповідальність українців, які спалюють листя, живуть у приватному секторі, живуть у містечках поблизу Києва. Тобто от він так трохи виніс за дужки те, що відбувалося у Чорнобильській зоні. От сьогодні знаємо, і міністр внутрішніх справ та керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій зазначили про те, що чорнобильський дим, він не йде на Київ, і ця пожежа стосунку до от вчорашнього відчуття такої гарі і смогу у Києві, яке відчувалося в усіх районах столиці, немає до цього стосунку. Ну і керівник Укргідрометцентру Микола Кульбіда зазначив про те, що тут не йдеться, не потрібно поєднувати ці два чинники, хоча і зазначив про те, що от ті повідомлення, які ширяться в соцмережах, і ми сьогодні публікували їх, про те, що дані з міжнародних ресурсів, які досліджують стан повітря у найбільших містах, вони учора ставили Київ на перше місце, на місце найзабрудненішого міста в світі. От пан Кульбіда говорить про те, що не треба їм вірити, що дані їх не точні. З іншого боку,
б'ють на сполох люди, які знаходяться в принципі в епіцентрі того, що відбувається, і екологи, і дослідники. Як вам здається, кому тут мають вірити більше українці? Я думаю, що кияни вчора мали можливість відкрити вікна в своїх квартирах чи прогулятися по вулиці і відчути, наскільки це благодатне чисте повітря було для нашого здоров'я. Тут коментарі є зайві. Стосовно того, що представники влади покладають відповідальність на громадян України, на зміни клімату, на ще якісь речі, очевидно, їх можна зрозуміти, бо покласти відповідальність на себе треба мати мужність, а в них її не вистачає. Очевидно, вони частково праві в тому, що культура поведінки з спаленням листя, бадилля, стерні має проблему. І український парламент думає, що він вирішив цю проблему, прийнявши минулого тижня закон, який підвищив відповідальність за порушення штрафів. Але це є дуже часткове рішення, тому що іншим законом це дозволено робити. Більше того, є абсолютно неврегульовано сучасним українським законодавством, хто повинен складати протоколи і хто повинен нести відповідальність. Власник земельної ділянки чи власник стерні, яку він там посіяв і пожав минулого року, бо ми розуміємо, що люди здають в оренду свої земельні ділянки великим агрохолдингам чи ще комусь. Хто буде нести відповідальність за це спалення? І хто буде взагалі складати протоколи? В свій час, коли я працював міністром екології, ми запропонували комплексне рішення внесення змін в Кодекс про адміністративні правопорушення, і там комплексно вирішували цю проблему. На жаль, мені не вдалося провести цей законопроект через Верховну Раду попереднього скликання, тому що депутати не були готові до підвищення відповідальності поводження з навколишнім середовищем. В першу чергу спрацювало сильне промислове лобі, яке не зацікавлене в підвищенні відповідальності за завдану шкоду довкіллю, в першу чергу забруднення атмосферного повітря, в другу чергу, звичайно, водних об'єктів, ну і ґрунтів. Що стосується вимірювальної техніки, напевно, для більшості громадян я відкрию секрет, що в Україні немає державної системи моніторингу якості повітря. Більше того, в Україні немає якісної системи моніторингу якості водних ресурсів. І прийшовши працювати в Міністерство екології, я стикнувся з цим, я був шокований. Нам вдалося прийняти постанови Кабінету міністрів, які створили ці системи. Вже першою системою йшла система моніторингу якості води. І сьогодні разом з, ну не сьогодні, а в минулому році разом з Європейським Союзом ми почали фінансувати і будувати цю систему. Виділялися кошти з українського бюджету і кошти європейські. Але проєкт не завершився. Річки Сіверський Донець, а стосовно повітря, така постанова була прийнята у серпні 2019 року, фактично на останньому засіданні уряду, в складі якого я працював, із серпня 2019 року до фактично 19 квітня 2020 року з державного бюджету не виділено жодної копійки, жодної гривні на створення такої системи. Тому українці користуються тими системами, які існують. І світові партнери наші теж користуються тими системами. Кульбіда каже, що в системі Укргідрометеоцентру є 129 вимірювальних станцій. Вони існують. На жаль, вони міряють, ну, я скажу м'яко, бажало би кращого. Ну, і питання так, до стану того обладнання і до його точності. Пане Остапе, будемо дякувати вам. Спасибі, що включилися, власне, поділилися своїми думками стосовно нинішньої ситуації. Нагадаю, Остап Семерак, колишній міністр екології та природних ресурсів, включався в ЕТР-4.